Йырла сазым, йырларымны диңлей назлым. Виступ музиканта Джеміля Карікова з дружиною Зайнеп Ягяєвою під час святкування хидрелезу у Києві. Одного з найважливіших традиційних свят кримських татар. Воно символізує весну, оновлення природи та достаток. Таблички з назвами кримських міст, квітучі гілки на столах, кримські пахощі, кава на піску, традиційні ласощі, пахлава і кураб'є. Все, щоб відтворити атмосферу Криму. Сама атмосфера, вона дійсно дуже переносить нас на наш Кримський півострів. І найцікавіше, що тут є вказівники з назвами міст. І це взагалі, я коли дивлюсь на наші кримськотатарські назви наших міст, то насправді це навіть не ностальгія, це, по-перше, з одного боку сум, з іншого боку радісне відчуття, що ти хоч і в Києві, але можеш на кілька годин опинитися в себе вдома. Ми вже настільки не забаловані тим, що ми не можемо бути там фізично, але от хоча б якісь нам такі маленькі майданчики, спілкування, десь там якісь традиції, десь там пісня пролунала, десь там от саме так зварили по-кримськотатарськи там каву, щось, якісь деталі, якісь вони вже, ми такі вдячні, ми просто готові розцілувати, задякувати за такі моменти. Особливістю цьогорічного хидрелезу є благодійна фотозона з атмосферою кримського подвір'я, а також конкурс КБТ – традиційного кримсько-татарського м'ясного пирога. Господині пекли пироги, гості заходу обирали КБТ-переможця. Це другий хидрелез від початку повномасштабного вторгнення. І головна наша мета – це створити майданчик, де наша кримсько-татарська, кримська громада може зібратися разом, відчути оцей вайб. І наша величезна команда співорганізаторів, волонтерів, майстрів, музикантів дуже багато сил вклали, щоб оцю атмосферу, власне, створити. На святкуванні у Києві організували ярмарок сувенірів, одягу і прикрас. Гостей частували кавою, традиційними смаколиками та пловом. Усі зібрані кошти спрямують на благодійні ініціативи. Зокрема, на комплектуючі для птахів підрозділу БПЛА «Сірі вовки», а також на облаштування кримсько-татарського кварталу в музеї «Просто неба» у Пирогові. Оксана Богословська, Дмитро Панов, Суспільне новини, Крим.